Німеччина готується передислокувати до 800 тисяч своїх військових на східний фланг НАТО. Такий план готується на випадок нападу Росії на одну із країн Альянсу. Про це пише Дершпігель. За даними видання, Берлін планує розгорнути 200 тисяч одиниць техніки протягом 3-6 місяців у разі загрози вторгнення РФ. Попередньо Основну логістику прокладуть через автомагістраль А2 з міста Обергаузен до Берліна. Наразі опрацьовується питання безпеки цього маршруту, адже є побоювання щодо пересування мостом, який є на шляху. Бо в разі диверсії або ракетних ударів по ньому траса А2 може бути повністю заблокованою.